щоб ми з вами не піддавалися на провокації ці. Бо знаєте, от вони таким чином хочуть розхитати все, потім якісь пару конфліктів десь будуть, вони переростуть щось більше, вони скажуть, бачите, там такі позбиралися, треба надзвичайний стан ввести. Тому ніякого надзвичайного стану не треба. Дуже важливо, що насправді тут дуже мали люди зібралися. Позитивні. Вони такі, якщо хочуть край розхитати все, ще й з піснею, потім і співають про край пісню. Зараз от мене відразу намалювалася, як то кажуть, група Сьоми. Почуття чи чуття? Просто почуття. Які заспівають над пісню про край? Thank you.
чужі, ну я там, де завжди. А закінчать в інші. Серед того, звичайно, ті символічні речі, які в нас традиційно відбуваються, але наразі славний гурт, який відповідає духу Майдану. Бо тут зібрані і хлопці з Тернополя, з Коломиї, хлопці з Харкова і хлопці з Києва. Ну, от так от. Захід, центр і схід. Нормально. Ще треба з півдня когось взяти. Якусь сонячну Севастопольку. Чи Сєвєрополь, чи Ялпольку. Ну, не знаю, щось таке треба. Отже, шановні друзі, вітаємо! Гурт колекція! Слава Україні! Я сьогодні зустрічаюся з музикантами вночі на Майдані. Я пишаю, що я тут, гордий стояти на цій сцені. Ми знаємо, що на барикадах на Майдані цей час було написано багато пісень. Я сьогодні зустрічаюся з музикантами вночі на пісня Майдані. Народилась, скажу так, далеко. Пишаюся, що я тут, барикад далеко від Майдана, гордовий на Карпатській боєвій сцені. Ми знаємо, що я сюди написав вірш свій, я написав на нього мелодію, але на Майдані вона прозвучить вперше до вас, я думаю, це я сюди дуже актуальна тема, народилася. Отже, так далеко, я прошу протестувати мені, бо вірш зовсім свіжий. Так. Героям Майдана присвячується. Боже, герої не плачуть, герої стоять плечем до плеча, обличчям до неба. Зам'єнності треба і мудрості теж. А еха нема ніякого, пишуть ехо. Та тільки життя нам такого не треба. Так, а зараз має його немає бути, правильно? Все нормально. Герої не плачуть. Зараз ходив канал, еха немає, правильно? Зам'єнності треба, серця ти накуєш. Ні-ні, я маю на увазі, не на основний канал, не трансляція. Це мобільна версія, а основний канал. Зараз немає бути, правильно? Все нормально. Yeah.
Ми будемо
Я знаю, що проблеми зі звуком. Не вмерла України ні слава, ні воля. Так краще. Я знаю, що проблеми зі звуком. Україні не вмерла так краще. Зараз має бути нормальний звук. Зараз має бути нормальний звук. Будь ласка, руки. Какого іменно? І цього достатньо, тому що це і є наша доля, і ми самі її вирішуємо. Я буду дуже багато гарних, чесних речей вам говорити протягом ночі. Гарні музиканти будуть виступати, дуже гарні люди, які будуть мати що вам сказати для нашої впевненості. А зараз найкращий час, як завжди, для молитви. Слава Ісусу Христу! Шановна громадо, можливо, що зараз, власне, як і щоразу, тут на цій сцені моляться до вас представники
церков, духовенства України, усіх українських конфесій. Потерпіть трошки, зараз відновимо звук. Здається, я зрозумів, що це таке. Українська греко-католицька церква, українська римо-католицька церква, бо є представники. Тож, ми всі з вами є соборними, вся Україна. Молимося за нашу благодать, на наші голови, на наші мрії, на наші помисли. Я не бачу тут цих колоночок. А, бачу. А, тільки один працює. Ну, коротше, доберешся до нову, так глянеш. Добре, давай. Доби мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчинив в цей день ділом, словом і думкою. І очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла і духа. І дай мені, Господи, у цю ніч спокійний сон, щоб вставши з мого смиренного ложа, я догоджав при святому імені Твоєму усі дні життя мого і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань. До того ж ви зараз мене маєте нормально чути. І похоти лука, бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Приходимо до тебе, схиляймо голови наші. Отче, прости провини наші, та провини батьків і прадідів наших. Прийми нині, благаємо тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за збереження до себе. Прислухай наші моління та прийми благання, що це наше благословення.
виповнили нашу батьківщину, Україну, волю та щастя і дай. Примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе благання, нас тут Твою подань. Благаємо Тебе, Боже, добрий, за братів і сестер наших, чи всі, що тут знаходяться на цьому Майдані, що на засланні і в'язниця тяжко караються, і на людині перебувають, і мучаться за овець, за сиріт, за калік. За ті, що останки і вогнекових у вірі, і за те, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх єдино, Велику Христову сім'ю, щоб усі люди крати на війні українські, тобі слава лишні, ім'я Твоє велике. Є всемогутній Боже, уроки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої. Ми віримо, що Ти даш нам після дні українській церкві кращу долю, щастя і волю. Повисає над Твоїм милосердям Україна, наша слава Тебе, Тебе, завжди нині і повсякчас. Ну, ось молитва допомагає нам і звук налаштувати. Господи, разом учитом Христовим відділом вирішив, я прозвив мені. Господи, визвали мене до всякого незнання, та буття легко духоти, і таке мені нечутливості. Господи, визвали мене до всякої спокути. Господи, прокати серце моє, дать марно злою покиччю. Господи, як ти розрішив, ти ж як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи наміч моєї душі. Господи, Господи, дай мені на помощь мені, щоб я прославляв ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене рвати у книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоча й нічого доброго не чини перед Тобою, але дай мені благодаті Твоєї поклати добре починання. Господи, зрости мене серце. Прослави Твоєї благодаті, Господи, небо і землі, поміни мене грішно, мерзенно і нечисто робату в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть, Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, сродливість і послух. Господи, дай мені терпіння, благодушність тіла і мій. Господи, перестрасти і благі в серце моє. Господи, спитав мене відця цієї душі моєї і в усьому виконувати волю свою. Господи, захисти мене від злих людей і бідів, пристрастей і від цього спідливості для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя мені грішні, бо Ти благословений на віки. Дякую.
Надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава, слава. Христос, Христос, Мертвих, єдиний Бог наш, матері, святих славних і тихальних апостолів, преподобних іконостих отців наших, святого архістратига Божого Михаїла і всіх цих небесних, помолив Патеронину благінь і чоловіка любви. Вот так вот. Только я не знал, что его Сьогодні ми стоїмо тут
на Майдані пліч попліч і підносимо до всемогутнього Бога святу молитву до престолу Божого, щоб Він вислухав наші молитви, щоб Він благословив нашу Україну, щоб Він благословив наші сім'ї, наші родини, щоб Він благословив кращу долю і волю нашого земного життя. Тому сьогодні ми зібрались на цей велелюдний Майдан, щоб просити заступництва Пресвятої Богородиці, щоб просити ангела-хоронителя Михаїла, покровителя міста Києва, щоб просити заступництва Бога за всю Україну. І сьогодні тут чути голос народу, а голос народу – це голос Божий. Сьогодні чути голос українського народу в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні чути голос народу в Канаді, Польщі, Берліні, Брюсселі, в Європейському парламенті. Сьогодні пліч-опліч увесь український народ стоїть і молиться до Бога, щоб Господь послав йому свої щедрі благословіння. Нелегка у нас була дорога. Як сказав Володимир Вениченко, що українську історію без рому читати неможливо. Але сьогодні, стоячи тут і роздумуючи в глибокому побожному роздумі, стоячи тут, ми сьогодні пліч-опліч підтримуємо один одного, від великого до малого. З усієї України ми сьогодні з'їхалися, щоб захистити свободу слова, права людини, верховенство права. А верховенство права – це є конституція наша, найбільший закон нашої держави. Територіальна цілісність і волевиявлення українського народу жити в європейській сім'ї засвідчує, що ми сьогодні всі разом. Хтось не зміг сьогодні приїхати і дивиться в телевізорі, коли наші діти, наші брати і сестри мають непрості і нелегкі випробування своєї долі. Вони також, наші батьки, дідусі, вже посивіли, і без сліз на очах вони не можуть дивитися, де все беззаконня. А беззаконня – це є гріх, а гріх породжує ворожнечу, а ворожнеча породжує смерть. Тому просимо Господа Бога на колінах, в церкві, вдома, і тут пліч-опліч, гордо розплавивши свої плечі, щоб Він благословив нас від всякого зла, від всяких злих демонів, які спокушають наше життя. Просимо Бога, щоб Він захистив нас від всякого злого. І вище сьогодні піднесімо святу молитву за тих, хто постраждав від цих демонів, від того лукавства, що діяло у місті Києву. То отже, помолімося за їхнє здоров'я, за мир, за злагоду, за спокій у нашому домі, у нашій Україні. Отче наш, що ти єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти поміж женами, благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душим нашим. Молімося
за український народ, молімося за українську церкву, молімося за весь український народ по світу сущому Росії. Бо ми сьогодні єдині, ми сьогодні єдині в молитві, ми сьогодні єдині, прагнені жити у вільній сім'ї європейських народів. Тому нехай у чому покриває нас вже такого родича чистим своїм упором, а Господь дарує нам щедре здоров'я, благословіння на многі і благі літа українському народу. Благая літа, благая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, все тобі віддати волю, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Ісусу Христу! Слава народу України! Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола, я римо-католик. Хотів би вам зацитувати послання наших римо-католицьких єпископів, але перед тим хотів би пригадати тим, які були вчора тут вночі. Ви до тебе 75 років, напевно, багато хто чув діяння Боже і силу молитви. Тоді, коли ми стояли тут, ми стояли там, коли напирав верх, ми всі разом молилися, і тоді ми відчули силу молитви. І зараз нам, як ніколи, треба відчути силу молитви. Добрий вечір, хто б до нас приєднався, з вами Анатолій. Звертатися до Бога, пам'ятати. Хочу сказати, що сьогодні на Майдані людей, ну не знаю, декілька десятків тисяч, це точно є. Про Бога і про молитви. Зараз сьогодні нічний Майдан один, мабуть, із найбільш наповнених за весь час існування, власне, Майдану. Римо-католицьких єпископів України. Конференція римо-католицьких єпископів України рішуче засуджує чергове застосування сили вночі 11 грудня 2013 року проти мирних демонстрантів у Києві. Складається враження, що представники влади... Ніде, на хто такі тітушки? Тобі краще в Google забити тітушки, і тобі все стане зрозуміло. Їхні дії ведуть до зростання напруження в суспільстві та можуть нести за собою непередбачені наслідки. Зокрема, єпископи наголосили, згідно із вченням католицької церкви, народ має право мужньо, перемагаючи страх, виступати проти випробувань і переслідувань та захищати справедливу справу. Катехизм католицької церкви, параграф 1808. Обмеження прав людини, зокрема права до вільного вираження своїх переконань, є недопустимим і ганебним. Ми не втрачаємо надії на те, що мирний процес все ж таки почнеться, і про це ми молимо Бога разом з усіма нашими вірними. Слава Хто Ісусу. Нас дивиться на будь-яких інших ресурсах, але хоче спілкуватися в чаті, заходьте на сайт «Спільне бачення», спільно.tv. Там є посилання на Ustream, на Ustream є і картинка, і відео. Для всіх, хто до нас тільки приєднався, недавно повідомляю ще раз, що я переглядаю в основному social stream. Ой, кало, 1, 2, 3. Поки що тиша, але ходять чутки і досить багато їх про те, що сьогодні готується знову такий напад на Майдан. Зараз я вам покажу
відновлені барикади, які відновили, вони набагато міцніші, ніж були. Дорогі українці, оця ніч, є дуже багато засобів для самооборони. Дуже тривожною для зупинки транспорта, піхоти і всього іншого. Були на тій сцені. Звичайно, нас тут було не так багато, як тепер. Було мало. Але Господь каже, не бійся, мале стане. Не бійтеся, я переміг світ. І та Божа благодать, і сила Господня з'єднала нас. Дала нам ту потугу духа, яка перемогла все зло. І сьогодні ми бачимо такий велелюдний, багатотисячний Майдан. Нехай цей Майдан повіки живе у нашому серці. Нехай цей духовний Майдан об'єднає усіх нас в одну українську родину. Бо недаремно пролилася кров Степана Бандери, Євгена Коновальця, Симона Петлюри, В'ячеслава Чорновола. І ця кров зродила таку велику героїчну мужність у нашому народі. Нехай Божа благодать. Якщо хочете побачити Волка 1, 2, 3, якщо хочете побачити гарних дівчат, приходьте побачити їх тут. За добро і кращу долю нашого українського народу. А всім тим моїм друзям, священникам, які ту ніч пережили разом зі мною тут, коли ви молилися, сердечно зараз ви дякую, бачите власне барикади, які відновлені. Хлопці, навіть їх я бачу, імпровізовані бійниці там побудували. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава! Ось така барикада побудована по вулиці Хрещатик. Та й всі з усіх інших напрямків вони досить схожі. Марія Єрофеєва, Беркута не видно, де вони, ніхто не знає. В принципі, вони в Маріїнському палаці, як правило. Так, до нас приєднується Аня. Ця частина намету, яку ви зараз бачите, верніше, ця частина наметового містечка, яку ви зараз бачите або побачите, була знесена вчора, але дуже швидко відновилася. Шануймося, тримаймося пліч-о-пліч. Владу Нахимчук, дякую, я себе досить непогано почуваю. Сьогодні ми тримаємо твердо наше знамено. І здається, трошки кашельще, але то таке. Якщо ми випустимо, то щось загубимо. Це навіть не золото, це навіть не срібло. Це наша гідність. Вондер, так, варта є на всіх навколишніх підходах, які можуть бути. Варта непомітна, тобто відразу буде повідомлено, з якої сторони можливий напад. Так, Аня повернулася, вона пішла за чаєм. Альф-патріот, це я тобі. Слава Ісусу Христу! Слава народу України! Ми дуже дякуємо. Дякуємо!
Ну що, ще раз доброї ночі всім. І я вам хочу сказати, що тільки я купила якісь теплі речі, так на вулиці тепліше стало. І я дуже прошу всіх вас дуже правильно віднестися до того, що ми знаходимося тут на Майдані вночі. Як тільки нас стає менше, одразу виникає загроза. Ви самі знаєте події, які вчора відбулися. Мікс ЛС, звідки така інформація? Солідарність. Ті, хто змучилися, телефонуєте, підходять інші, ви йдете, відпочиваєте, і в нас постійно певна кількість людей. Скажіть, будь ласка, чи є серед вас ті, хто хоче зранку прийти, побачити, що ескалатори повністю зачистили Майдан? Собчак, дякую за підтримку. Ми працюємо для того, щоб ви бачили, що справді відбувається на Майдані. Такий, що змучився і не знає, чому він тут стоїть. Чи є хтось, хто не вірить, що тим, що ми зібралися і стоїмо тут, що нічого не станеться? Не чую. Ви знаєте, я не вас питаю, я себе питаю так само. Бо я розмовляю з вами, я говорю сама з собою. Але я знаю, що мене, вибачте, я мушу таке сказати, як то кажуть, на слабо не візьмеш. Я точно відчуваю, що мого характеру вистачить стільки, скільки треба. Я лише хочу почути, чи ви відчуваєте, Оксана, що... Оксана, на жаль, я не можу його зняти. Буде стільки, скільки треба. Не почула. Я вам дуже дякую. Знаєте, це не те, що на концертах, де ваші ручки, де ваші... Розумієте, так? Це абсолютно інакша математика, абсолютно інакша. Що я зібрала на сьогоднішній день, яку інформацію? Готується паралельний антимайдан. Близько 200 тисяч людей мають чудом з'їхатися у Київ. Надано завдання тим Укрзалізниці звести цих людей. Надано, при тому, що нам говорили сьогодні, що щось заміновано. Розумієте, так? Тобто для нас заміновано, але для інших все розвідкрито і ще й везуться люди. Військовим було дано завдання тих 200 тисяч людей, які вас чином забезпечити, погодувати. Армія каже, чекайте нас 100 тисяч військових, ми не готові таке здійснювати. Це я вам говорю просто інформацію, яка є в інтернеті, всюди, люди розмовляють. Я це озвучую. Потім мені ви сказали, що палац спорту закривається на реконструкцію. Може, я не знаю, може, хоче тих людей там розмістити. Але скажіть, будь ласка, чи нас тут хтось збирав? Чи хтось нас віз автобусами спеціально, хтось платив за то все? Комусь з вас заплатили хоч копійку на Майдані? Скажіть, будь ласка, а чи то добре, що людям, які їдуть на антимайдан, і що взагалі це назва антимайдан існує, чи добре, що їм платять 200 гривень, тільки я вас прошу, не кричіть ганьба, я вам зараз поясню, що. Чи добре, що тим людям платять там чи 200, чи 300 гривень на день, і то виходить майже 60 мільйонів гривень на добу. Чи це добре? Ні. Ви задумалися? Ви задумалися, що нас не бачать, нас не чують, нас зневажають. Є операція, та зачистимо той Майдан. 17-го, не тепер, не сьогодні, ні завтра, 15-го каток покладемо тут. Ви розумієте? 17-го числа, якщо Майдан буде стояти, у президента зірветься план щодо митного Союзу. Ми зриваємо цей план. Що таке постояти до 17 грудня? Це нічого. Скажіть, ви вже всі тут є, ви вже так загуртувалися, ви вже все зрозуміли. Вже навіть не треба нічого говорити зі сцени інструкції. Ой, людоньки, золотенькі, добрі, стійте, бо тому що. Тому що ми все самі розуміємо. Мені не треба поводиря. Я прийшла на Майдан, тому що я знала, що я тут маю бути. Скажіть чесно, всі це відчувають? НЛП ТВ, для чого тобі контакти? Організатори вам, Руслане. Я нічого не боюсь. Я хочу правду говорити. І я хочу, щоб президент, поки що, Янукович, почув от особисто мене, Руслану. Я дуже прошу вас гідно
підіть у відставку. Я вам безмежно вдячна, бо я знаю як артистка, як зробити, щоб всі руки догори підняли разом, робили щось разом, співали щось разом. Але я хочу слухати вас. Я вас буду чути і по енергетиці вашого голосу. Я готовий відповідати на ваше запитання, побажання. Тобто я вас читаю. Я хочу відчувати Майдан. Буду радий почути пропозиції. Цілу ніч до ранку. Можливо, прохання, побажання. Зараз я тобі покажу, в принципі, людей приблизну кількість, але це тільки ті, що перед камерою, ще приблизно стільки ж їх поза камерою. Студентів, підніміть руки. Хто? Які вузи? Хто? Шевченко є? КПІ? Могилянка? Є. А чи є ФНК Львівський університет? Політехніка? Де? Я чую зі стіни. Добре. І заспіваємо разом. Темненічка гори вкрила, полонину всю залила, лише постать сніжно-біла, гудок сень в ній впізнав. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, лише постать сніжно-біла, гудок сень в ній впізнав. Я тобі на трембіті, лише одні в цілім світі. Розкажи.
скажу про свій жаль, душа страждає, звук трепіти лунає, а що серце кохає, по гарячому в жар пролетіла шарки ліно, у цілиншу любить скрито, а у цілку синьоку вніч останню він проща. Так зелю, я тобі на трепіті, лиш одні в цілім світі, розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трепіти лунає, а що серце кохає, погаряче, погаряче, погаряче мав жар. Черебоша грали хвилі, сумували очі сині, лише вітер на сосні сумну пісню завивав. Ігорик, можна, але в принципі дуже великі супроти для того, щоб створити саме народний тимчасовий уряд. Розкажу про свій жаль, душа страждає. Ukrainian один, відчуваю себе супер. А що серце кохає, погаряче, погаряче, погаряче мав жаль. Дуже хочу звернутися до тих, хто зараз нас дивиться, саме східних регіонів України. Справа в тому, що на сході подається досить викривлена інформація щодо того, що відбувається саме на Майдані. Я хотів би, щоб ви поширили серед своїх друзів, східників, нашу трансляцію, для того, щоб вони могли реально самі побачити, що тут відбувається, і зробити висновки. Тому що є інформаційна блокада певна, а саме з місцевих каналів, то там таке розповідають, що просто жах. Дякую, Майдан! Вона ще не виросла, втратила голову від чорної музики, власний зап'ястя і світ. Віталій Сок, так, це барикади із мішки з піском. Також там є шипи, їжі, і ще там якісь штуки такі, щоб перешкоджати просуванню як техніки, так і людям. Костя Філенко, героєм спала. В народі Маріїнський парк останнім часом називають вольєр. Без кінця і без міри, і гарячі квіти високого тиску не росли на відкритих. Юлянка на майді. Не було такого обличчя, не брешу, це неправда. І ріки в селищах дбають про свій. Дорожні стану,
Так, а до нас приєднується Яник. Я підійду до бочки, погоріюся трохи. До речі, хто не знає, як ми догоріємося, я зараз вам покажу. Давай, поки я покажу по бочку. Давай. Дякуємо дуже за ці слова. До речі, щойно пройшлися, то Яник говорить. Я з Анією, Сашою пройшлися такою екскурсією по вулиці Інститутській, зайшли на Банкову, стоять там бідні внутрішні війська, там кілька хлопців стоїть, от наша ренка. Скажіть, будь ласка, а Київ є? Принципі, радості в очах від того, що вони охороняють, Віктора Федоровича немає. Але так вони охоче спілкуються, деякі. Тернопіль. Ті, що балакучі, а деякі то не спілкуються. Але загалом така атмосфера такого сповного спокою є. Можна навіть сказати, така екскурсійна атмосфера, тому що люди, які зараз вперше приїжджали, приходять, дивляться ті об'єкти, де, скажімо, адміністрація президента, Кабмін, де це все було, блокування, Верховна Рада, спокої ходять. Атмосфера радості, я спокою, я хочу зрозуміти, які міста. Тобто Київ на Львів найбільше. Київ, як Львів, хочу почути. Як співали колись проти Гадюкіни, а на Україні лати спокій. Це означає, що кияни прийшли, львів'яни пробилися. Хоча Віктор Федорович може це все змінити в одну секунду. Або після ночі, вночі чергували, пішли, напевно. Всі пробиваються? Щодо якихось новин, то зараз такого, чогось нового вже немає. Так, ви знаєте, що я перед тим сказала такі речі, що, як ви думаєте, мені нічого не буде за то шинки зі сцени говорити? Люди собі чесно, ви знаєте, що позавчора спецслужби дуже, трохи почали дуже багато один одного знаходять. А ви як підете люди, з Майдану, вже то все мені стоять, цілий тиждень знаходять друзів, які що не приїхали. Я тут говорю, але не сподіваюся, що кияни львів'яни точно про чого щирого спілкування, радості, що можна знайти один одного. Добре, я хочу речі, нам люди, всім, поки хлопці готуються, нагадати, що не бачили вже півроку рік, тут мають шанс зустрітися і поспілкуватися, і так видно. Дехто навіть от зараз Аня зустріла друга, якого вже не бачила кілька років. Може поспілкуватися. Так мені пояснили, я музикант, тобто, але я чітко озвучую я також бачив недавно ті речі, які друга, не бачив, знаходяться в нашій Конституції. Два роки поспілкувався. Скажіть, будь ласка, що гадав, хоче Майдан? Ну, іншими словами, що ми хочемо? Я вам дам таку ідею, а ви кажіть. Крім того, що відставка, крім того, що уряд відставку, так? Крім того, що Захарченко відставку, крім того, що ми хочемо переговори за участю всіх, причому всі мають, як то кажуть, позбутися всіх особистих інтересів, сісти за стіл переговорів і почати нормально переговори. Процес має відбутися. Я прошу всі партії, всі, не знаю, структури, щоб всі докупи позбиралися і почали переговори. І не просто в лісу родилась ёлочка, а конкретні речі. Скажіть, будь ласка, чи ви хочете, щоб була абсолютно повна зміна в країні? От мені цікаво було, чи студенти таку думку підтримують. Студенти, молодь, скажіть, ви стоїте на Майдані, ви пишете мені, які університети тут знаходяться. Чи ви готові до повної зміни в країні? Чекайте, лише хай студенти скажуть. Студенти, я вас питаю, ви готові? Добре. Старші люди, хто є більш досвідчений,
Чи ви готові? Тому що для вас такі абсолютно повні зміни, ви мусите задуматися, чи варто. Чи ви розумієте, що повні зміни – чи не єдиний вихід зараз в країні? Скажіть тоді, чи ви розумієте, що лише величезна кількість людей і тільки народне віче зможе це зробити? Чи... Не чую. Я особисто вірю тільки в Майдан. Оце вам моя думка. Я вірю, поки нас багато, поки нас кожного дня, що більше, кожного тижня, що більше. Мене запитують, їхати? Я кажу, їхати. Точно? Я кажу, точно. Кожен день нас має бути більше. Коли заповняться вулиці Києва, коли заповняться вулиці довкола Києва, коли всі майдани з'їдуться в Київ, коли все зупиниться, тому що влада нічого вже не зможе зробити. Арнольд 999, ну то приїжджай, чого ти, 50 баксів за сутки, досить непогані гроші. А можливо вони вимикають, щоб не бачити. Але ми є. Майдан є. Це за місяць півтори тисячі доларів виходить. Майдан є. Майдан є. Майдан є. І це єдина форма, при якій я вірю, що будуть абсолютно повністю зміни в країні. Я вірю в вас, я вірю в Майдан. Так, слава Україні! Дай мені все що зробити. Ліхтарики, тільки ліхтарики, ліхтарики. Зоряне небо, де мої зірочки? Всі мої зірочки запалюються. Я вам ще більше буду сьогодні говорити. Ви не думайте, це так тільки я підготовлюю. Тому що я вчорашню ніч пережила. Але мені недостатньо просто, щоб Беркут пішов. Ліва Сем, доброї ночі, хлопці, яка обстановка на Майдані. Поки що все спокійно. Піднімаю ліхтарки, щоб було більше, щоб всі бачили скільки. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у сові сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україна! Слава Україні! Шановна громада, я вам хочу нагадати, що ця ніч теж буде важливою. Насправді вони не зупинили наказ знести табір. І тому можемо кожну ніч очікувати атаки на Майдан. Нам відомо, що Янукович хоче
до 19 числа, коли він буде зустрічатися з Путіном, показати, що він тут господар, щоб він міг підписати угоду з Путіном, незважаючи на нас, на громадян України. І тому цієї ночі ми теж стоїмо. Я хотів передати інформацію від Олі Богомолець, яка вислала мені смс-ку. Вітання Майдану вартують хлопці, які були заарештовані на Банковій. І зараз знаходяться в закритому відділенні на лікуванні. Почувають себе добре, видужують і відчувають підтримку Майдану. Шести трьох вже відпустили додому. Я передав їм наші останні новини. Духом вони знали і передають вітання Майдану. Слава Україні! Багато хлопців наших знаходяться в лікарні. Вчора два сотники в загоні самооборони отримали стус мозку і закрито-черепну мозкову травму і перебувають зараз в лікарні. Але зверніть увагу, незважаючи на те, що перш тут бив наших хлопців, ніхто з них не застосував сили, ніхто, жоден удар не був нанесений Беркуту. Вони своїми тілами закривали Майдан, вони своїми тілами закривали нас. Тому слава їм, слава тим хлопцям. Я хочу сказати тим, які приходять на Майдан, які свіжі. Ми продовжуємо мобілізацію загону самооборони. Нам треба максимальну кількість організованих людей. Щоб не було людей, які не знають піти вправо чи вліво. Отут справа є жовті намети. І там проводиться набір загону самооборони. Чоловіки, хлопці, підходьте, долучайтесь до нас. Наші сотні вже стають легендарними, і ви можете стати частиною цієї легенди. Долучайтесь до загонів самооборони. І найголовніше, сьогодні ніч така ж важлива, як і попередні ночі. Ми здобули велику перемогу, але ми повинні її укріпити і затримати. Я буду вже менше виходити виступати, бо в мене голос повністю... Україніан один, ти кого маєш на увазі? Вчора газ спалив мені горло, і я не можу говорити так, як говорив вчора. Але я тут, я поруч, Руслана має добрий голос, дзвінкий голос, і вона буде передавати всю інформацію необхідну, а я тут, я поруч. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні! І наш незмінний ведучий, який з Михайлівського Майдану, зночі з нами, я передаю йому слово. Після молитви, вітаю, вітаю Майдан! Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наші. Це і Сина, і Святого Духа, амінь. Бо в'яв це і Сина, і Святого Духа, амінь. Бо в'яв це Слава Ісусу Христу! Дорогі українські народи, ми стоїмо на святому місці, на місці тут, де князь Ярослав віддав Пречистій Діві Марії, що тут, в храмі Святої Софії, нерушима стіна молиться постійно за дітей України. І ми